У 2014-му весь світ дізнався про проблему кримських татар. Йдеться про анексію півострова. З того часу питання кримсько-татарської автономії перейшло в режим очікування. Тож, що це насправді таке і чому кримським татарам так вона необхідна? Почнемо з того, що є два види національної автономії – національно-культурна і національно-територіальна. Насправді культурна автономія не передбачає серйозних владних функцій. Культурна автономія завжди визначає, що на цій території є відступ від загальнодержавних норм по мовній політиці, по освітній політиці і практично все. А от національно-територіальна автономія, до якої саме прагнуть кримські татари, в першу чергу визначає кількість представників корінного народу в органах влади. Наприклад, у місцевому парламенті зі 100 місць третину, тобто 34, займатимуть саме кримські татари. Якщо б 15-20 років тому була створена кримсько-татарська автономія в составі України, я впевнений, що ніякої анексії не відбувало б. Більше того, можна було оспарювати присутствие Чорноморського флоту на території Кримського полуострова. Внесення до Конституції України змін щодо статусу Криму – це безумовний козир, який свідчитиме про те, що в Україні відновлюються права корінних народів. А ось конфлікт між Росією та Україною через це перейде на зовсім інший рівень. Вот к этой формуле необходимо прийти срочно, потому что в споре между тем, кто больше имеет прав на Крым, Россия или Украина, Украине не выиграть. А вот в споре, кто больше имеет прав на Крым, Россия или крымские татары, которые имели там субъектность, государство, которые жили там веками, кримські татари, безусловно, виграють. Попередня українська влада за 5 років так і не змогла створити національну автономію. І це при тому, що п'ятий президент Петро Порошенко обіцяв це зробити. Формально нам і засідання Конституційної комісії не потрібно, бо я як президент можу внести проєкт змін до Конституції до парламенту. Тепер вже нова влада запевняє, що цілком підтримує кримських татар. Та як це буде реалізовано, побачимо згодом. Мілена Меді спеціально для телеканалу АТР.